будемо з собою носити, а як треба, то одягнемо в той момент, коли треба. Вони прийняли закон, що не можна писати правду в інтернеті. Ми будемо робити сам видав, як він робився, і роздавати мільйонними тиражами. Вони прийняли закон, що не можна оскверняти більшовицькі пам'ятники. Вони самі попадають, як вони падали. Вони прийняли закон, що не можна думати, говорити і робити те, що хоче робити кожен українець. Не з їхнім щастям. Ми нікому і ніколи не дамо знущатися своєї волі і свободи. Сьогоднішній пакет законів – це те, як вони будуть проводити президентські перегони. Сьогоднішнє голосування в парламенті і підрахунок голосів – отак вони хочуть провести і порахувати голоси на президентських виборах. І ми до цього з вами повинні бути готові. Це вже не будуть демократичні вибори. Це буде дуже жорстка боротьба. Боротьба правди з безчесністю. Боротьба минулого з майбутнім. Боротьба тоталітаризму з демократією. Боротьба людини з репресивною машиною. І ми в цій боротьбі повинні виграти. І ми виграємо. Вони прийняли сьогодні закон проти основного конкурента Віктора Януковича, це Юлії Тимошенко, який дає тепер можливість, як в 37-му році, не дивлячись на те, що вона перебуває в лікарні, далі судити її за надуманими звинуваченнями і за страху перед нею давати по 7, по 10, по 70 років. Вони також не знають не тільки історії України, але й не знають світової історії. В світі було багато прикладів, коли такі ж режими, набагато розумніші, професійніші, досконаліші, знищували своїх конкурентів. Так думали, що знищать Нельсона Манделу. Так думали, що ніколи не відновиться Індія. Так більшовицька навала думала, що вона знищила Україну. Але Україна є, Україна була, і наша з вами Україна буде. Тому що Україна – це кожен з нас. Україна – це не режим Януковича. Україна – це не ті раби, яких він зараз найняв. Україна – це не його корупція. Україна – це не його правдажні суди і куплені прокурори. Україна – це європейська держава, яка всьому світу, продемонструвала, що ми вміємо робити мирний протест. Сьогодні я розмовляв з декількома міністрами закордонних справ ЄС, нашими американськими партнерами. Всі дивилися сьогодні також телебачення, що відбувалось в Україні. Всі передавали українському народу, великому волелюбному українському народу, не просто вітання, а щиру підтримку. Підтримку від наших західних партнерів і віру в те, що ми з вами разом, завдяки силі нашого духу, нашій вірі і впевненості. Я вірю, що ми правильно робимо. І скажіть собі кожен так, що ми віримо, що ми правильно робимо. Я вірю, що ми переможемо. І ми віримо, що ми переможемо. Я вірю, що ми заслуговуємо найкраще майбутнє. І ми віримо, що в нас буде це майбутнє. Я вірю, що на нашій стороні правда і з Божою поміччю. Ми виберемо цю правду, і ми виберемо майбутнє для своєї країни. Прошу кожного в неділю, 12-та година, на вічі, ми далі продовжуємо нашу боротьбу.
боритися і поборемо. Слава Україні! З нами правда, за нами перемога! З нами правда, за нами перемога! З нами правда, за нами перемога! Шановна громада, ми справді маємо вірити. Без віри, опустивши голову, справді цим тільки можуть користатися. Сьогодні ми починали наше вечірнє зібрання і говорили, так наче все виглядає, що все проти нас, що вони вже так в ейфорії святкують, але настане той момент, коли світло буде на нашій стороні, на стороні правди. З нами Бог, з нами правда, і ми переможемо рано чи пізно. Так чи ні? Тримаємося, і зараз наш прекрасний вертеп свою прекрасну вертепну частину довершить. Привітайте їх! Повідомляю вас, що зараз ми будемо далі, тобто, ну давайте я вам скажу, що буде далі відбуватися. Зараз ми вам розповімо про те, чому ми не зможемо більше працювати, якщо буде підписаний цей один із законопроєктів, прийнятих сьогодні Верховною Радою. Ось, тобто, фактично, якщо тільки буде, якщо теоретично Янукович сьогодні підпише цей законопроєкт про громадські організації, а завтра зранку його в урядовому кур'єрі опублікують, то значить ми автоматично відразу припиняємо трансляцію. Багато мудрості, багато любові до Бога, до правди, до свободи, і щоб перемогло добро. Про те, як старається вертеп добро перемогти, слухаємо далі. Так, не течеть у тих потворних тіл, а ви від пекла один крок. Слушай, прости и отпусти нас, Михаил. А теперь попросите заплатить, чтобы духу вашего не было украсть. Ни в хате, ни в селе, ни в месте, ни в столице, ни на нашей украинской земле, а поза нашей границей. Он, Андрей, апостол первозванный, если у нашей краи ты, Васиві, яким летіли повнебесні птиці, і час земний є невмаганний, не було тоді ще вашої столиці. Так, був колись тут неспроста, і прийшов ваш край незнаний за дорученням Христа, а він як Бог і як Месія, чим все скінчиться, звісно, знав. А перед тим, як перенести ті страждання, покликав він мене, апостола Андрія, і таке сказав. Вже виписували, вже це цитували.